Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Сьогодні зі мною у студії політичний експерт, заслужений журналіст України Володимир Кацман та політолог Сергій Таран, який зараз запізнюється в заторах. Вітаю вас. Україна планує повернути незаконно виведені до Латвії гроші українських екс-чиновників. Мова йде про 29 мільйонів євро. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час офіційного візиту. Окрім цього, говорили про ситуацію на Донбасі. За словами латвійського колеги, президента Ейгілса Левіца, вони підтримують прагнення України досягнути миру на сході України і сподіваються на позитивні рішення під час зустрічі в Нормандії. Форматі аж до повного виконання Мінських угод. В свою чергу Володимир Зеленський сказав, що про імплементацію формули Штайнмайєра та особливий статус Донбасу поки говорити рано. Ви знаєте, що у нас цей закон діє до 31 грудня існуючого року, а потім перестає діяти цей закон. І формула Штайнмайєра буде імплементована в новий закон про особливий статус, якщо ми зустрінемось у нормандському форматі, якщо сторони, чотири сторони домовляться, як ми регулюємо далі, і якщо всі сторони, і російська сторона хоче зупинити цю страшну трагедію, цю війну. Якщо ми про це домовимось, ми будемо говорити про імплементацію формули Штайнмайєра в закон про особливий статус. Нагадаю, вчора тристороння контактна група не змогла узгодити новий графік розведення сил на Донбасі. Про це заявив спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік у Мінську. Сторонам не вдалося, вас обновити розведення сил і средств в Салатом і Петровском 7 октября, согласно договоренности, достигнутой на площади заседания. Стороны, тем не менее, сегодня подтвердили приверженность выполнению данного решения. Я надеюсь, что в самое ближайшее время мы действительно увидим воплощение его в жизнь. Представники України у ТКГ під час зустрічі назвали низку умов для виконання політичного блоку питань Мінських угод. Зокрема, розпуск псевдоугрупувань ЛДНР, повне припинення вогню, забезпечення ефективного моніторингу ОБСЄ на всій території України, виведення з території країни збройних формувань іноземних військ і військової техніки, розведення сил і засобів уздовж всієї лінії зіткнення, забезпечення роботи Центральної виборчої комісії України, українських політичних партій, ЗМІ та іноземних спостерігачів, встановлення контролю над непідконтрольною Україні ділянкою російсько-українського кордону і виконання інших пунктів, передбачених українським і міжнародним законодавством і Мінськими угодами. У Російській Федерації спантеличені вимогами України про розпуск ЛДНР. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков прокоментував позицію офіційного Києва після вчорашнього засідання тристоронньої групи у Мінську. За його словами, вельми несподівані і для Москви, і для Берліна, і для Парижа. Незрозуміло, як їх трактувати. Це відхід від Мінських угод чи відмова від раніше взятих зобов'язань і поставлених підписів? Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. Добрий вечір. До нас приєднався Сергій Таран, політолог. Вітаємо вас. І одразу ви запізнилися, до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, пан Зеленський сьогодні був з офіційним візитом в Латвії. Було сказано про те, що дуже багато було економічних і інвестиційних угод досягнуто. Саме яких ви вважаєте? Я думаю, що це треба чути від Зеленського, а краще чути від прем'єр-міністра, тому що саме він відповідає за економіку. Я не знаю, про які угоди говорить Зеленський, але я точно знаю, що безперечно країни Балтики є дуже гарним прикладом для нас і в тому, як вони вирішили питання інвестицій, і в тому свого часу, як вони вирішили питання безпеки. Ці країни стали членом НАТО, вони не мають тих проблем, що і ми. І я думаю, що якраз
Це сфера відповідальності президента, і про це мав би він говорити. Сподіваюсь, ще почуємо. Скажіть, будь ласка, справа в тому, що страни ЄС, вони підтримують президента Зеленського при підписанні формули Штайнмайєра і виконанні цих угод. Але ж ми зараз бачимо всі, що, скажімо так, є політичні деякі групи, які проти цього. Але ж саме вони на Євромайдані прагнули до Європи. Свого часу лідери Європи і Макрон, і Меркель, і Сполучені Штати підтримували Україну в її боротьбі з протиросійської агресії. І на кожних перемовинах були різні трактування мінських домовленостей, які були укладені між чотирма країнами і між тими країнами, які визначали, по суті, яким чином має бути цей мир. Так от, ні для кого не секрет, що мінські домовленості мали багато так званих сірих зон. Сірих зон, які трактували по-різному. Україна з одного боку, а з іншого боку Росія. Дуже довго Україну підтримували і Німеччина, і Франція саме в тому, що вони надавали українське трактування Мінських угод. А я нагадаю, що це трактування полягає в тому, що перед тим, як говорити про будь-який політичний процес на окупованих територіях, спочатку треба гарантувати безпеку. Безпеку – це означає те, що єдина армія, яка там може гарантувати цю безпеку, це українська армія або, як варіант, миротворча місія. Але обов'язково, щоб при цьому у будь-якої миротворчої місії чи української армії був доступ до кордону. Це було трактування українських мінських домовленостей. Після зміни влади в Україні ми не чітко провели червоні лінії, ми не чітко заявили про свою позицію. І ми не говорили чітко, що спочатку безпека, а вже потім все решта. Це дало можливості Росії наполягати на тій позиції, що спочатку має відбутися політичний процес, тобто вибори, а потім уже говорити про безпеку і, зокрема, контроль україно-російського кордону. І оскільки українська позиція була нечітко артикульована, то країни Заходу вирішили, чому, власне, не вирішити власні проблеми відносин з Росією за рахунок українських інтересів. І так завжди буває в міжнародних відносинах. Міжнародні відносини – це завжди хаос, це завжди кожний за себе. Тому що немає ні якогось суду, ні виконавчої служби, ні поліції, яка б розсудила країни. Тому це завжди кожен за себе. Безперечно, країни Заходу напередодні світової економічної кризи дуже би хотіли отримати доступ до дешевої російської сировини. І багато хто там хотів би відновити торгівельні відносини з Росією. Якщо раніше українська дипломатія дуже потужно просувала інтереси України і не допускала цього, то зараз, побачивши, що українська позиція слабка, багато країн, в тому числі на Заході, говорять про те, ну давайте, може, ми справді якось поновимо відносини з Росією, якщо для України це оця війна не така вже й важлива, і вони можуть іти на компроміси. Саме тому зараз ми маємо цю дуже суперечливу ситуацію, коли українське керівництво говорить про так звану формулу Штайнмайера, яка є насправді не формулою миру, а насправді призведе до того, що ми матимемо той самий конфлікт, ту саму війну, тільки вже всередині України. Тому що після виборів на окупованих територіях, без гарантії безпеки з боку будь-кого, ми отримаємо цих самих людей, які бігають зараз в камуфляжах, ми отримаємо їх в Києві, в інших містах. Тільки замість автоматів у них були депутатські значки. І це призведе до більшого конфлікту. Тільки тоді вже точно на Заході скажуть, що це є внутрішній конфлікт, громадянський конфлікт. Росія скаже, бачите, це внутрішній конфлікт, знімайте з нас санкції. І ми отримаємо на собі оцей конфлікт, і ми отримаємо на собі відповідальність за окуповані території, по відродженню цих окупованих територій, і абсолютно незрозумілі геополітичні міжнародні перспективи. Тому насправді та формула, яка пропонується, це не формула миру. Це формула війни, тільки вже громадянської війни. Але на Заході, ну, напевно, це не до кінця прораховують. Напевно, звичайно, вони думають насамперед про себе. А українська влада недостатньо чітко артикулює ці інтереси. Лише після того, як на вулиці почали виходити тисячі і навіть сотні тисяч людей в різних містах, влада почала думати, а може справді не варто з цим гратися. І тому буквально днями ми почули нову позицію на мінських перемовинах, де Україна досить чітко заявила, ну бачите, у нас все-таки є червоні лінії. Хоча це ще не остаточна позиція української влади, тому що одночасно в Києві ті самі представники української влади почали говорити, що формула Штайнмайера залишається головною, але принаймні ми побачили, що позиція української влади має шанс змінитися. Має шанс змінитися. Вона зараз змінилася. Ну, не зразу. Там вже дуже багато є позицій. З одного боку, наприклад, Пристайко говорить, що формула Штайнмайера – це єдина альтернатива, а якщо комусь не сподобається, то ми вам втричі знімемо пенсії, зарплати.
Так само його підтримав голова комітету профільного Яременко, який так само його підтримав. А з іншого боку, ми бачимо позицію представника України в мінській групі Оліфер, яка сказала, ні, давайте спочатку говорити про безпеку, повернувшись до тих переговорних позицій, до яких ми завжди були. Тому насправді чіткої позиції ще немає, але принаймні ті виступи на вулицях, які відбулись, принаймні підштовхнули владу до того, що вона буде тричі думати перед тим, як гратися з вогнем і підписувати ту формулу, яка миру нам не принесе, яка просто принесе цей конфлікт всередину України. Офіційні дані кажуть про те, що 23%, десь так, так плюс-мінус 3, вони не підтримують, я маю на увазі громадян України, не підтримують формулу Штайнмайєра. Але ж залишається ці самі 75%. Більш того, на жаль, все ж таки ви казали про громадянський конфлікт, але ж на саміті, якщо можна так сказати, Ялтинський саміт, який відбувся у нас в Києві, пан Ігор Коломойський, він абсолютно заявив, що це громадянський конфлікт. Тобто ми зараз бачимо, що не тільки на Заході, наприклад, дуже багато людей і західних лідерів, для того, переслідуючи власні інтереси, зараз називають цей конфлікт внутрішнім і громадянським. Все ж таки, давайте ми почуємо думку нашого Володимира. Пане Володимир, я б хотів все ж таки, що стосується візиту президента Зеленського до Латвії, ну, які його були цілі насправді? Тобто, ну, я для себе не знайшов. Я тільки почув про те, що ми зараз хочемо разом з цією країною розвивати альтернативну енергію. Да. Ми її розвиваємо не перший рік, во-первых. Во-вторых, я не мало похож на гадалку, не можу сказати, що які цілі були у візиту президента именно в Латвию сейчас. Латвия – страна, имеющая действительно неплохую банковскую систему, которая из всех трех прибалтийских республик более-менее котируется, как бы так сказать, среди вот, как бы западных банков. И, конечно же, наши коррупционеры через латвийские банки очень часто пропускали, так сказать, какие-то платежи, которые легко прослеживаются, легко давно все эти скандалы подняты. Возможно, одной из целей визита была какая-то, так сказать, прощупка. Одновременно появились заявления о том, что в латвийских банках заново будут пересматривать, замораживать там в банках Эстонии еще собираются и так далее, и так далее. Это такая экономическая сторона. Я здесь с коллегой согласен совершенно. Мне непонятно, почему президент обсуждает эти вещи. Обычно в составе делегации должен быть или представитель Кабмина, или какой-то экономический советник, который проводит эти переговоры. Они не подлежат такой особой, там, сильно большой огласке, потому что, ну, скажем, товарооборот между Украиной и Латвией, ну, не сильно высокий, насколько я знаю. Я не так давно был в Латвии, там, в основном мы покупаем там шпроты и прочую, там, рыбообрабатываемую продукцию, да, а поставляем туда в основном, раньше поставляли, по крайней мере, вот действительно эти банковские счета, то есть деньги поставляли. А так особых торговых связей нет. Но я хочу коснуться... Ну, будемо сподіватися, що президент їздив не саме для того, щоб там відкривати рахунки. Я услышал в заявлении президента Латвии следующую фразу. Мы будем поддерживать Украину в выполнении полностью Минских соглашений. Прозвучало. Про це всі кажуть західні країни. Давайте розберемося, що таке Мінські соглашення. Це поки єдиний документ. Я їх не підписував, я їх сильно критикую. Ну, вони зараз відкриті, до речі. Так, я їх дуже, так сказати, вважаю, що вони дійсно підписувалися в такий момент определеної агонії, якогось воєнного такого, так сказати, ну, противостояние, они, ну, пораженческого такого плана. Ну, я еще раз говорю, я их не подписывал, это подписывали при Порошенко. Это раз. Второе, это пока единственный документ. Будем мы критиковать их или не будем хвалить, пока это единственный документ, который Генассамблея ООН признала как документ, регулирующий вот эту войну на Донбассе. Да, ну, так Украина взяла на себя ответственность. Выполнять этот документ, я это 3 года пытаюсь объяснить с момента их подписания, что выполнять этот документ Запад будет нас заставлять, выкручивая нам руки, ноги, другие органы, все выкручивая. Россия, сейчас Запад нас И сильная позиция, о которой говорил мой коллега, да, сильная позиция, была бы у нас при полном выполнении нашей стороной Минских соглашений и, так сказать, пальчиком потом можем показать и сказать, вот Россия не выполняет, а мы выполняем. Вот это сильная позиция. Когда ты на свою сторону привлекаешь наших западных партнеров, той позиции, что ты все обязательства выполнил, а Россия, допустим, не выполнила. Я не сильный большой спец по России, меня мало интересуют там и политические проблемы их, почему они не выполняют, с какой целью, какие заговоры у них. Пусть, давайте со своей стороны разберемся. Теперь второй момент.
выполняя эти Минские соглашения. Написано прямо порядок выполнения этих Минских соглашений в самом тексте Минских соглашений. Какие тут могут быть споры? Что такое формула Штайнмайера? Это выдернутое из Минских соглашений некое, так сказать, один из аспектов. И раздриблены на какие-то участки. Дорожная карта. Для него сделали, и в английском, кстати, переводе он не переводится как формула, а он переводится как путь Штайнмайера, то есть как бы определенный, так сказать, путь Штайнмайера. Это всего лишь путь к Минским соглашениям. А Минские соглашения – это всего лишь путь к миру. Мы не должны обожествлять. Знаете, вот у нас формула Штайнмайера. Недавно ребята, журналисты, провели опрос в Верховной Раде. 90% депутатов Верховной Рады не знают этой формулы, о чем она говорит. И вообще, как бы, они писать ее правильно не могут. Да, не могут написать. Это раз. Второе. Нормандский формат. Но сам по себе нормандский формат ничего не решает. Нам шашечки или ехать, как говорят в Одессе. Мы же не ради нормандского, знаете, давайте ради нормандского формата вообще полгода ближайшие жить будем. Ну, соберем потом нормандский формат. Все сядут напротив друг друга, как правильно говорит коллега. Мы со своими интересами, они со своими. Мне нужна формула Зеленского. Меня интересует вот как избирателя, как налогоплательщика, как журналиста, как политэксперта, меня интересует формула Зеленского. Как она выглядит? Вот как она выглядит и с какой силой он будет ее отстаивать, когда поедет в Вашингтон, в Берлин, в Париж, я не знаю, ну, в Россию сейчас, наверное, не поедет, но будет встречаться, да. Когда сядет когда-нибудь, сядет за стол с Путиным, как он эту тему будет отстаивать, как он эту формулу будет произносить, как он ее будет говорить, вот здесь наша красная там граница, а вот здесь можем где-то посоветовать. Все равно, как говорил Черчилль, великий, так сказать, человек до своей эпохи, он говорил, что соглашение, мир, это всегда, когда разошлись стороны, и обе недовольны, недовольны. Не бывает такого, что вот все разошлись, довольны, и мир. Нет, мир это компромисс, это всегда уступка какая-то. Нам придется о чем-то говорить за столом переговоров, об уступках, о компромиссе, о каких-то, так сказать, шагах. Но я верю, что подвижки в Минском процессе или в процессе, так сказать, решения вообще войны на Донбассе будут только когда мы будем говорить напрямую с Россией. Вот украинско-российский формат – это для меня гораздо более важный формат, чем нормандский, будапештский и так далее. Теперь о гарантиях. Совсем коротко, 10 секунд. Вы знаете, ну Будапештский же меморандум не стоил даже той бумаги. Наверное, на хорошей он был подписан в бумаге. Он не стоил, как предупреждал Бисмарк, ничего, да, когда подписывали Будапештский меморандум. И мы не можем положиться на какую-то очередную гарантию безопасности, которую подпишут Макрон, Меркель. Меркель уходящая вообще натура. Это уже понятно, что следующий канцлер будет других взглядов. Макрон тоже теряет популярность, не самый, так сказать, популярный во Франции человек. Они меняются, там, лидеры Запада. А наши интересы должны оставаться прежними. Не украинские интересы нас не интересуют. Потому что их не будет интересовать, правильно коллега сказал. Когда объявят это все гражданской войной, они умоют руки вот так, скажут «да, до свидания», и все. И ни помощи, и ничего мы не одержим. Мы останемся один на один с проблемой. Но, для того, чтобы ее решать, мы должны понять. Мы потеряли 7% территории, и мы хотим ее вернуть, потому что Донбасс – это Украина. Надо ставить вопрос Крыма, который остается за рамками всего. Про Крым вообще с нашей стороны. Когда последний раз, вот вы помните, я не помню даже, когда про Крым о чем-то говорили. Ну, разве что на пресс-марафоне Зеленского там пару раз упоминали. А так, в принципе, этот вопрос вообще за скобками. А Крым тоже ж Украина, надо же иметь и дорожную карту возвращения Крыма в Украину. Надо свой план иметь. Чихать мне на Штайнмайера. Он уважаемый президент Германии, пусть себе там сидит английская королева, вернее германская, да. У него не так много полномочий, пусть себе там формулы выводит. Нам надо мира достигнуть, нам надо остановить то, что опять вчера погибли два воина. И может быть, и в ближайшее время, не дай бог, еще кто-то погибнет. Нам надо это остановить срочно. Мир – это первая необходимость, которая нужна. И для него нужны разные дорожные карты, но нужна наша, какая-то украинская формула. Формула, там, я не знаю, Зеленского назовите, украинская формула, какая хотите. Для того, чтобы мы пришли к выполнению и Минских соглашений, и достигли сильной позиции в переговорах с Россией.
Пане Володимире, ну ви знаєте, насправді ви тільки що сказали, що мінські домовленості, вони були підписані Петро Олексійович Порошенко, і тут в студії я вже чув дуже багато, скажімо, від наших експертів, від наших гостей, що насправді Порошенко підписував ці угоди, знаючи, що виконувати їх не збирається, не буде. Тобто це була така політична, скажімо так, гра або так, ну, захист своєрідний. Але ж ми все одно зараз бачимо, що нас змушують виконувати саме це, що ми підписували, розумієте? Хоча Петро Олексійович зараз вже і не є президентом. Що зараз робити? Нам справді треба українська формула миру. Давайте відверто говорити. Ну, будь-який. Зараз хвилиночку, зараз дзвіночок, і ми далі. Ми чуємо вас. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Не дочекалися, мабуть. Так от я пропоную говорити абсолютно чесно і відверто, якщо ми хочемо знайти українську формулу миру. І відвертість полягає в тому, що ми не назвемо з вами зараз жодної війни, яка би була припинена тільки тому, що була підписана якась формула чи якийсь папірець. Будь-які міжнародні договори, вони підписуються, якщо одна сторона вже отримала поразку. Війни припиняють армії, або якщо якась економіка сторін, яка бере участь у конфлікті, дуже серйозно потерпає. Тобто або поразка армії, або поразка економіки. Інших причин завершення війни ніколи нікого не було. Папери лише фіксують цей факт. Дипломати використовують договори і міжнародні перемовини лише для того, щоб посилити міць своїх країн. Мінські домовленості, ми їх підписали в надзвичайно складних умовах. Справді, вони мені дуже не подобаються. Але я дивлюсь по результату. Ну, що коли вони тоді був наступ і наші війська були... Що вони дали в результаті? В результаті цих всіх перемовин, в результаті складних дипломатичних маневрів, ну, я не політик, я можу чесно казати, давайте говорити відверто. В результаті що ми отримали? Ми отримали санкції проти Росії, і всі ці роки на Заході говорили, що Україна виконує свою частину мінських домовленостей, а Росія не виконує. І ось вам санкції. Санкції, які дуже часто суперечили інтересам не лише Росії, а й Заходу, це є яскравим підтвердженням того, що мінські домовленості працювали на Україну. Тому що вони давали нам можливості ослабити нашого ворога. Ну і при цьому Німеччина будувала завод «Мерседес» в Росії. Дуже багато інвестицій отримала Росія. Ми би хотіли, звичайно, щоб ми підписали якісь ще рівні домовленості, щоб українська економіка стала як швейцарська, а російська завалилась. Ну дуже хотілося б. Хотілося б, але поки мінські домовленості, як і підкреслюють, далеко не досконалі. Їх можуть дуже довго критикувати, як і багато хто може їх критикувати. Але, на жаль, це той єдиний документ, який тоді був підписаний в тих складних умовах. Більше того, в результаті цих мінських домовленостей ми отримували другу річ. Ми отримували військову підтримку Заходу, в тому числі летального озброєння, яке, як нам дуже багато скептиків в Україні говорили, ми ніколи не отримаємо, тому що у нас дуже багато проблем, ми воюємо з Росією, у нас корупційна економіка. Ну, ми це все чули. Але джавеліни ми досі отримуємо. Тому оце є результат. Але ж, на жаль, це оце є... ніяк не... Дивіться, це є сухий осад після мінських домовленостей. Якщо хтось вважає зараз, ну, наша зміна влади, що треба закреслювати мінські домовленості і робити щось краще, я буду це тільки підтримувати. Але запропонуйте щось, що посилює наші військові можливості. Зараз ніхто ще не запропонував. Хвилиночку, у нас знову в студії дзвіночок. Ну, я хотів би все ж таки потім повернутися. Так, обов'язково. Ви в ефірі, ми чуємо вас, скажіть. Знову полежав. Я завершу думку, дивіться. Тому мінські домовленості – це далеко не панацея. Вони не можуть завершити війну, але вони дають шанс дипломатам і владі виявити себе, отримати більше підтримки і послабити свого ворога. Так само зараз, якщо ми говоримо зараз про будь-які договори, про будь-які формули, про будь-які домовленості, ми повинні ставити питання, чи посилюють вони можливості України, чи ослаблюють вони можливості ворога. Якщо відповідь так, то треба їх підписувати. Якщо відповідь ні, то треба їх не підписувати. На моє глибоке переконання, формула Штайнмайера послаблює наші можливості. Тому що вона виснажує вже українську економіку, вона дає можливість Росії зняти з себе санкції, і вона перекладає відповідальність в україно-російській війні винятково на українську сторону. Тому формула Штайнмайера – це крок вниз.
Ніяка це не частина мінських домовленостей, тому що, повторюю, мінські домовленості – дуже багато сірих зон. Їх можна по-різному інтерпретувати. Путін весь час сказав, що мінські домовленості – це спочатку вибори, а потім все решта. А на Заході і Україна казали спочатку безпека. Тому дуже важливо, щоб тут українські політики всі говорили одним голосом, що ми виступаємо саме за українську інтерпретацію мінських домовленостей. А вони передбачають спочатку гарантію безпеки, спочатку контроль над кордоном, а потім – потім поговоримо про політичний процес. Ну, тобто, ви сказали, що можна все підписувати, наприклад, але ж то, що насправді ми зараз підписуємо, це нескільки ворога не послабляє і нескільки не укріплює нашу армію. Це дуже послаблює, суттєво послаблює. Нічого зараз не сталося за всі ці 5 років, ну, взагалі, якщо відверто кажучи. Можна. Я ваші погляди дуже поважаю, і ви сильний політолог, і я дуже вас поважаю взагалі особисто, але хочу трошки поправити, перша правка. Мы не получаем джавелины, мы покупаем джавелины. Ну, это большая разница. Не-не-не. Вы же сами предложили критерий. Ослабляет это нас или усиляет? Я не думаю, что покупка оружия, которое заперто стоит в ангарах, потому что не разрешает американская сторона использовать их даже вблизи зоны боевых действий, а просто в ангары свезла и складировала. Да? И они там лежат, купленные нами. Ну, это отдельная тема. Я просто поправляю. Это раз. Второе. Почему же власть, наша власть, которая получила, как вы сказали, санкции на Россию, да, хотя я не вижу особой заслуги власти одной стороны по поводу того, что испортили там борщ, так сказать, другой стране. Ну, слушайте, ну ворог на нас нападает, мы их ослабляем, это же добре. Хорошо, но я свою точку зрения высказываю. Я в этом не вижу большого смысла, если это время не используется для наращивания украинской экономики. Вы же сами сказали, что получают... договори для того, чтобы усилить украинскую экономику. Что мы на деле получаем? Мародерскую экономику в армии. Мародерскую. Мародерскую. Я, у меня другого слова справа нет. Справа Свинарчуки. Да, справа Свинарчука. Чем закончилось? Отставкой Свинарчука и переводом его на должность на Богдан. Что это такое? А что это за новый вид ответственности у нас? Отставка. Он, наверное, выходное пособие получил. Отпускные тоже, наверное. Там на лечение взял денежки. Какое это мое отношение до того факта, что джавелины нам Я не вижу дают, с нашей стороны экономического роста. Я поправляю вас просто. Вы сказали, что нам нужны были санкции для России, для того, чтобы самим нарастить экономику. Мы экономику не нарастили и этим самым уже не выполнили хотя бы условия этого договора по вашему подходу. Так что, подходу. Треба Боже, сохрани. Я как раз наоборот говорю, что в мире аналоги, я хочу вас поддержать. Все воюющие страны имели невиданный рост экономики. Невиданный всегда. До нас знову, всегда, почти всегда. Знову намагаються дозвонитися телеглядачі. До речі, Ізраїль досі воює. 6-7 років зайняло в Ізраїлі. Ви це добре знаєте, впевнений. До того часу, поки економіка Ізраїля почала реально рости внаслідок військових замовлень. 6-7 років. Сполучені Штати 10 років. І тільки після того, як вони не брали участь у військових діях. Тому жодна економіка не вигравала від війни. Це абсурд. Але з'являвся у кожної політичної еліти шанс перевести свою економіку на військові рейки і отримати військове зростання. Але це точно не бувало на 2-3 рік. Ну, а ми перевели? Будь ласка, цим шансом використовуємо. Хвилиночку, все ж таки дамо телеглядачу задати питання. Добрый вечер. Добрый вечер, Галина. Ой, извините, Галина Днеп. Вот я дуже хотела приємно. Тарана, извиняюсь, поправить. Ведь джавелины-то Украина ж купила. Нам же их не подарили просто так. И толку всех джавелин. Война 5 лет продолжается и продолжается. Владимир сорвал с языка мой вопрос. Владимир, а к вам тоже вопрос. Вот сегодня приняли закон по поводу там, как, невыплаты денег за неявку на работу, да? Вот Порошенко, он так, придет, час-два посидит, нету. А за прошлый месяц 43 тысячи гривен получил. Луценчихи уже 5 дней нету. Она тоже поехала английский язык изучать. Не знаете, случайно, где она? Спасибо большое вам. Зрозуміло, дякую. Галинах відповім. Звичайно, нам продали цю зброю, ми її купили. Але треба розуміти, що Сполучені Штати високотехнологічну зброю, такі як джавеліни, нікому не продають. А продають лише в тому разі, якщо вони довіряють економіці і армії цій країні. Пам'ятаєте, коли нам не надавали, у нас багато хто говорив, та нам американці не продадуть, не нададуть, тому що у нас
бояться, що якщо тільки сюди джавеліни потраплять, то у нас так все корумповане, що вони передадуть ці джавеліни на інший бік. Ну, вони все, все говорили. Але вони все-таки не дали нам цю зброю. Вони продали, але це ознака довіри і ознака того, що інші країни можуть так само продавати зброю. Ну, у мене є інформація, що Україна купляє зброю не тільки в Сполучених Штатах, і частина цієї зброї вже використовується в війні. Але наголошую, що такі постачання стали тільки можливими після того, як вони побачили, що Пентагон готовий продавати таку високотехнологічну зброю – джавеліни. Ну, звичайно, можна було би зробити так, щоб нам її надавали. Я це підтримую. Хто ж це не буде підтримувати, якщо б її нам просто так надавали? Але для цього, я скажу, треба, що треба було робити. Для цього треба, щоб всі 20 років української незалежності, українські політики перестали сваритися, коли ми йдемо в Росію чи в НАТО. Для цього потрібно, щоб такі країни, як Латвія, як Прибалтика, як Польща, як Чехія, стали для нас гарним прикладом. І ми почали говорити про вступ НАТО багато років тому. До цього часу ми би змогли стати членом НАТО, і у нас би тоді не було війни, і тут би стояли західні натівські бази, або принаймні їхнє озброєння, як мінімум. І тоді би ми не мали війни і не мали би потреби купляти зараз ці джавеліни в Сполучених Штатів. Замість цього політики займалися цією абсолютною безвідповідальною ерундою, коли одна частина політиків говорила, що нам треба в Європу, а друга говорила, що нам треба в Росії. В результаті Україна в безпеці стояла на місці, в результаті українська армія розпродавалася, в результаті про українську армію ніхто не думав. І тільки коли почалася війна, почалося відродження української армії. Але зараз воно почалося, і зараз українська армія точно краще, ніж в 2014 році. Але так, ми змушені поки що купляти цю зброю. Дуже добре, якби ми зробили правильні висновки з історії, зараз розуміли, що нам потрібно робити для безпеки. Давайте подивимося на сусідів наших і побачимо, як вони живуть, яка в них економіка і яка в них безпека. І зробимо правильні висновки, що потрібно зараз робити українським політикам, щоб джавеліни не ставали для нас проблемою безпеки, щоб вони у нас були і безкоштовні, і з американськими інструкторами. Бажано. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, ну а скільки тоді Україні треба воювати, щоб ми досягли такого розвитку, як Польща, ви кажете? Ну, слухайте, ну, мене вже 6 років ми воюємо, і ніяк, знаєш, економіка не росте, розумієте? Я зараз вам скажу, якщо мене спитали, дуже коротко особисту історію. Ну, особисту історію можна. Знаєте, моя школа знаходилась біля Олімпійського стадіону, зараз це 145-й ліцей. І я дуже добре пам'ятаю, що коли я навчався в школі, поряд зі школою приїжджали поляки торгувати різним крамом. Тому що у них було бідно, у них все було дуже погано, і ми жартували, що поляк – це взагалі не нація, це професія. Потім пройшов деякий час, 5-6 років, уже наші почали їхати в 90-х роках торгувати всяким крамом в Польщу. Все помінялося. Подивіться, пройшло не так багато часу. Навіть не пройшло одне покоління. Поляки зараз мають зростаючу економіку, мають НАТО, мають підтримку Трампа і провідних країн, мають добробут громадян. І зараз ПІС виграє в основному на соціальній риториці. Вони піднімають соціальні стандарти населення. І де є Україна? Тому насправді я не вважаю, що ми дурніші, ніж поляки. Я не вважаю, що ми дурніші, ніж чехи, ніж словаки. Просто цей шлях вони почали набагато раніше. Тому що у них зразу був визначений дуже чітко геополітичний вектор. Вони одразу обрали шлях реформ. І вони знали, звідки брати модель цих реформ. Вони брали його в Брюсселі, вони брали Україну НАТО, і вони досягли успіху. А у нас цим не займалися. І тільки зараз у нас нарешті почали говорити про наш цивілізаційний вибір. І то зараз, я переконаний, знайдуться політики, які будуть знову нас тягнути назад в Росію. Можно я отвечу на вопрос телезрительницы, но две ремарки по выступлению коллеги. Первое, я бы предпочел, чтобы у нас не джавелины и не базы НАТО были в Украине, а филиалы западных банков, чтобы мы богатые такие были. А, как правило, эти филиалы туда и идут, да, где я западный банк. Второе, я хочу сказать, вы знаете, ну, это слабый аргумент, что вот там, допустим, Польша как стартанула. Сильный аргумент с точки зрения, я тоже помню поляков, которые приезжали за электрочайниками нашими на республиканском стадионе там торговали. Но с другой стороны, перед тем, как Польша стартанула в этом плане, Запад списал ей 82 миллиарда долларов. 82 миллиарда долларов. Это ровно столько примеров, сколько сейчас мы должны западным кредиторам. Там около, ну, под 100 уже подбивается, но примерно столько же. И если бы нам списали условно эти деньги или переструктуризировали не по-ерейско, да, то, может быть, мы бы тоже процветали. Теперь отвечаю, что приняли сегодня. Вы вопросом попали в самую точку, потому что я только из Верховной Рады прям вот приехал и наблюдал за всем этим. Первое и главное, вы должны понимать, что у депутата народного вот та сумма, которую вы озвучили, означает заработную плату и плюс кучу к ней всяких
доплат за выслугу лет, за знание английского языка, за там еще там и так далее. Вот у него есть... За работу в комитете. Да, есть зарплата, примерно она там, ну, до 20 тысяч гривен доходит, да, примерно, сама зарплата. А вот куча всяких, так сказать, денег начисляется ему. Кроме того, ему даются деньги для выполнения депутатских полномочий, да, еще такая сумма там, он из этой суммы платит помощникам, там, на почту расходует, еще там, ну, какие-то вытраты. Так вот, имелись в виду сократить эти деньги, потому что по законодательству Украины, они хоть и хотят отменить трудовой кодекс, но пока же не отменили, с зарплаты никто не может у вас штрафы брать. Вам за прогул по законодательству положен отгул, этот выговор, второй выговор, а потом увольнение. Но никто с вас штраф снять не может. Поэтому штраф будут брать с вот этой суммы, которая не зарплату составляет, а выплаты депутатские на выполнение депутатской дальше. Речь идет не о том, чтобы просто прогулял и тебя, так сказать, нет. Прогулом будет считаться, если ты не участвовал в этот день в 70% голосования в Верховной Раде. Что, по-моему, я не знаю, надо юристов спросить, но мне кажется, это нарушает права человека, потому что не голосование в зале Верховной Рады – это тоже позиция, понимаете? Есть несколько позиций в демократических структурах. Есть позиция «за», есть позиция «против», есть позиция «воздержался», которая активно показывает, что вы хотели голосовать, но не имеете мнения по этому. И есть позиция «не голосовал», она же на табло, все же высвечиваются. Это тоже демократическое право не голосовать, не приходить на выборы. Это право, понимаете? Его нельзя просто так отменить постановлением Верховной Рады или там решением регламента комитета. Это, ну, тут надо с юристами говорить, я не юрист, я филолог, но тем не менее чувствую, что что-то дурно пахнет, пахнет простым пиаром. Это популистский пиарный ход, который показывает, что якобы нынешняя власть готова с депутатов и неприкосновенность снять, и прослушивать, прощупывать, пронюхивать их всех аж до последней там ниточки, и зарплатку там лишить за неголосование, и так далее, и так далее. Это все делается для того, чтобы партию «Слуга народа», которая становится неуправляемой, уже такой живой массой, которая вот так вот колеблется иногда не вместе с линией партии, удержать в рамках, как удержали, когда кнопкодавы. Вы помните, первый раз зафиксировали в этой Раде три случая кнопкодавства. Один был нефракционный депутат и два депутата от «Слуги народа», да, которые плакали, рыдали, на коленях там стояли, на соль хотели идти, в угол встать, но не получилось, и сказали: мы перечислим деньги детскому дому. Не слышали про детский дом? Никакой детский дом случайно не получал зарплаты этих депутатов? Не, ничего, не отчитались они перед партией. Не слышно как-то, где детский дом? Какому детскому дому перечислили? Понимаете, вот так у нас все. У нас главная проблема в обществе называется, уважаемая моя землячка, невыполнение предвыборных обещаний. И замена выполнения этих предвыборных обещаний пиар-акциями, популизмом. Хотя я люблю слово «популизм». Политика и есть популизм. Но популизмом в нашем понимании, в таком украинском понимании, знаете, глухой такой популизм. То есть ничего не значащий, ничего, никого это не испугает. Многим депутатам, которые входят в Раду, знаете, они удивляются, говорят: так за это еще и платят? Ничего себе, как здорово, да? Ну, правда, сейчас таких депутатов не так много, но вообще во всех созывах довольно достаточно. Не пострадают они по зарплате, не бойтесь. На самом деле ответственность депутатов не такими методами достигается. Вот это другой вопрос, ну, на эту тему надо час говорить. Можно буквально два речі, підтримати колегу? Ви знаєте, я от абсолютно фактично з усім погоджуюсь, що сказав. І більше того, мені дуже здається дивним, коли нова влада, замість того, щоб підвищувати довіру до депутатів, починає придумувати, яким способом їх покарати. Зменшити кількість, там якимось обмежити. Ну, не цим же визначається якість парламенту. Парламент визначається авторитетом депутатів. Треба працювати над тим, щоб вони були в народі популярні, але не просто популярні, а щоб вони не боялися на себе іноді брати якісь відповідальні рішення. Більше того, ну, дивіться, от перед виборами дуже багато депутатів монобільшості брали урочисто на себе зобов'язання, що в тому разі, якщо вони не за себе проголосують, вони складуть мандат. Зараз вже знайшлися такі, які не за себе проголосували. Хтось склав мандат? Так замість того, щоб дати чесно виборцям слово, що якщо ми вже сказали, то ми вже готові зробити так, щоб ці депутати пішли, вони зараз розробляють закон, за яким вони будуть штрафувати депутатів, які не особисто голосують.
Тобто виходить так, що закон порушувати не можна, але якщо за гроші, за штрафи, то можна. Можна за когось іншого голосувати. Давайте зараз ще один телефонний дзвіночок. Одно слово, буквально 10 секунд. Буквально 10 секунд. Колега, я с вами согласен, для чего удерживать. А можно вам сказать, как их уже наказали? Сегодня наказали. Я вот только что был на комитете по законодательству. Да? Туда не пришел генеральный прокурор Рябошапка, которого вызвали на комитет. И вот вам ответ от исполнительной власти и наказание для законодательной власти. Потому что по Конституции именно парламент контролирует деятельность правительства и других государственных органов исполнительной власти. И он контролирует парламентский комитет. На комитеты Конгресса или Сената ходят иногда больше, чем на суд, вот так дрожат. Да, мы видели карточный домик, как там на комитетах и президентов. Получается, что Рябошапка сегодня, знаете, был фильм «Тень». «Тень, знай свое место». Помните, кричали? «Тень, знай свое место». Вот сегодня Рябошапка крикнул: «Тень парламентаризма, знай свое место». Вот указали им на место, понимаете? Шановні телеглядачі, ми вибачаємося, що довго ви чекали. Ви в ефірі. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я би хотіла задати, не знаю, він депутат чи ні, господину Кацман, да? Я не депутат, ну я Кацман, да. Я Кацман, ну не депутат, да. А, ви не депутат. Ми ви в курсі, мабуть, а бюджет, який приймають. Скажіть, будь ласка, в 20-му році плануєте чи ні індексацію пенсії? Я вам могу ответить следующим вопросом. Дякую. В государственном бюджете, который в пятницу собираются уже начинать рассматривать, а завтра премьер-министр Гончарук, наш выдающийся, так сказать, экономист, как его характеризовали, будет встречаться с депутатскими фракциями и группами по этому поводу, предусмотрено сокращение социальных выплат. И оно значительное. Я могу вам привести пример. Я не знаю насчет пенсии, какая стратегия, там надо отдельно смотреть. Я думаю, что если по-прежнему они привязали к уровню минимальных пенсий, а не к минимальному прожиточному уровню, как это нужно делать, да, то они не сильно проиндексируют, там получится индексация в несколько десятков гривен, может быть, да, не более того. Но если в бюджете сокращаются социальные выплаты, то не надо ждать ничего хорошего от этого бюджета. Я категорически противник такого подхода. Этот подход продиктован Международным валютным фондом. У нас на самом деле не одно правительство, а два. Одно заседает в здании на Грушевского, а другое такое прозрачное. Оно называется правительство Сороса, имени Сороса. Да? Оно пишет нам через Маркарову, какой бюджет нам надо принимать. Оно пишет нам, какую приватизацию, каких предприятий проводить. Оно в конце концов пишет, как нам землю продавать на диком, ужасном рынке, который называется не рынком, а базаром земельным. Да ну вот это правительство и реально воплощает, в том числе это признает и президент Зеленский, что сокращение социальных выплат — это требование МВФ. Он об этом и говорил, в общем-то, на своей пресс-конференции. Ну вот, делайте выводы. Давайте ми перейдемо до наступних новин. Парламент проголосував за судову реформу президента Зеленського. Документ розглядали 2 дні. Ухвалили понад 300 поправок. В цілому за затвердження судової реформи проголосували винятково фракція «Слуга народу». Проти були депутати «Голосу», «Європейської солідарності» та «Опозиційної платформи за життя». Президентський законопроект передбачає скорочення складу Верховного суду вдвічі – з 200 до 100. Вводить новий порядок формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Збільшує перелік посад, на які поширюється люстрація. Раніше у Раді Європи розкритикували проект судової реформи в Україні. Зокрема, її секретар Марія Пейчинович-Бурич висловила думку, що цей документ пропонує масштабні зміни, які можуть мати істотний вплив на незалежність судової системи. Ось ми повернулися до Верховної Ради, там, де побачили, що саме «Слуги народу» тільки проголосували за той законопроект президента, всі інші політичні сили були проти. Більш того, є інформація, що саме і посли західних країн, в тому числі і Канаді, дуже обурені цим законом. Що з цього приводу? Можна уточнити? Я просто хочу уточнити некоторі речі. Ви сказали, що були враховані біля 300 правок. Не була не прийнята фактично ні одна із правок,
которые давали. Я просто следил за этим, за принятием законопроекта. Во-вторых, не называйте, пожалуйста, это никакой судебной реформой. Это вопрос судочинства только рассматривался. Да, это никакая не судебная реформа. И самое последнее. Если бы не 17 голосов внефракционных, не приняли бы этот законопроект, потому что голосов фракции «Слуга народа» не хватало. Там 17 голосов проголосованных, вы можете увидеть это по перечню, от внефракционных. Внефракционные в кулуарах Верховной Рады, я сам слышал эти разговоры, говорили следующие вещи. Вы там в Киеве чубами, так сказать, деретесь, сражаетесь, так сказать, за свои какие-то интересы. Нам, мажоритарщикам, нужны субвенции на свои округа. Это вот та старая система политической коррупции, когда правительство распределяло на депутатов-мажоритарщиков денежки из специального фонда, которые назывались субвенции для округов, и покупало таким образом голоса. Вот сегодня старая схема сработала при новой власти, понимаете? То есть купили, извините, у меня другое определение в кавычках, конечно, но купили субвенциями вот эти 17 голосов и протащили законопроект, против которого будет вопить, пищать, кричать Венецианская комиссия. Вот увидите, к этому еще вернуться. У нас любая судебная реформа, которую называют судебной, на самом деле неправильно, кончается тем, что просто хотят пересадить своих людей наверх вот в эту квалификационную комиссию, да, которая определяет судей, и своих судей назначать. Кончается это тем, что у нас полтора года, слышите, полтора года почти не утверждается состав судей. У нас есть суды в регионах, в некоторых. Мы в Киеве живем. Хорошо здесь, да, много судов. А есть суды в регионах, где работает два судьи всего, два. И десятки тысяч там дел накопились. А два судьи, если один заболеет, а у второго жена будет рожать, то тогда меру пресечения для преступника принять будет некому, понимаете? У нас не в этом дело, что у нас квалификационная комиссия меняется. У нас дело в том, что судей нет. Нам нужна судебная реформа, и я являюсь лично сторонником выборности судей и отзыва судей. Той системы, которая работает в Соединенных Штатах, которая, как это не прискорбно признать, работала и в Советском Союзе, когда были народные заседатели, а рядом сидел юрист, который квалифицировал это все, и принималось решение в составе в том числе и народных так сказать, избирателей вот этих судей, которых назначали, да? Но вообще, если мы посмотрим программу Зеленского, там было обещано нам, так сказать, новая судебная система, которая называется судом присяжных. И где она? Пане Володимире, давайте зараз ще дзвіночок нашого телеглядача і продовжимо на цю тему. Так, ми чуємо вас. Добрий вечір. Мені вопрос Касману. Да, скажіть, пожалуйста, як довго буде существувати дана власть, яку дали дал народ. Дал народ. И не поверил. Со всем тем, что в данный момент осуществляется для людей, которые касаются и тарифов, и благосостояния, и пенсионеров, и в том назначение, которое назначает Зеленский. Зрозуміло, ну, зрозуміло. Так, я дуже швидко відвечу для того, щоб освободити просто колеги, так сказати, можливість так сказати. Партия Зеленского и сам Зеленский шли на выборы под тремя главными лозунгами, и четвертый такой был вдогонку. Первый лозунг и главный – мир. Мир до конца, так сказать, года, остановить войну до конца года. И в инаугурационной речи Зеленский сказал, я ничего не пожалею, в том числе и собственного рейтинга, ради мира. Да? Это первое. Второе, тарифы. Тарифы, которые душат нас. Нас сейчас ожидает очередное повышение, в том числе на отопление, на 30% в Киеве, на 40% во Львове. Почему-то определили так, вот это НКРЕ, КП или кто там определяет. Но самое главное, у правительства нет формулы. Нет, в судебном порядке отменена предыдущая формула начисления газовой составляющей в ЖКХ. А новой формулы нет. Постановление Кабмина для этого надо. Ни правительство Гройсмана, ни правительство нынешнее его не принимали. И третье было, такой лозунг был, борьба с коррупцией. Да, посадки коррупционеров, золотые батоны, Януковича, унитазы там распишем, все это сделаем, все приходим, посадим всех
Никого не посадили, весна прошла, лето прошло, уже осень заканчивается, никого не посадили. И маленький был такой додаток, назывался «Нові обличчя», да, вы побачите «Нові обличчя». Я вам могу сказать, хотя я во втором туре голосовал за Зеленского, но я могу сказать, что я пока как избиратель Зеленского не вижу выполнения ни первого, ни второго, ни третьего, ни даже вот этого маленького додатка. Кого считать вы мне прикажете новыми лицами? Абрамявичуса во главе Укроборонпрома? Или кого? Или кто там из... Какие там новые лица? Или Данилов во главе РНБО? Или Данилюк, который был министром финансов? Или еще? Зараз перейдем вот так. Да, я думаю, что я вам отвечу. Запропонованных посадок, так, первая специализованная прокуратура по боротьбі з організованою злочинністю панами прийняли рішення про закриття справи, відкритої за заяву Андрія Портнова проти екс-президента Петра Порошенка. Про це на прес-конференції у Києві повідомив адвокат Порошенка Ілля Новіков. За його словами, заява була подана в кінці липня. Шлося про те, що компанії, начебто пов'язані з Порошенком, здійснювали легалізацію доходів, отриманих злочинним шляхом. Як пояснив Новіков, рішення суду обґрунтовується тим, що за цими заявами порушені кримінальні провадження в Україні. І тим, що у заяві Портнова не було фактів, які б вказували на причетність компаній, пов'язаних з Порошенком, до цих злочинів. Рішення може бути оскаржено у Панамському суді. Це рішення може бути оскаржено в Панамський суд. Я не знаю, чи насправді є такий намір пана Портнова чи ні, але 7 жовтня адвокат Портнова в Панамі подав заяву про повернення йому документів, які були долучені до цієї справи. Адвокати Петра Порошенка звернулися до правоохоронних органів Панами з заявою щодо притягнення Андрія Портнова до відповідальності за завідомо неправдиві обвинувачення про вчинення екс-президентом кримінального правопорушення. Сам Андрій Портнов прокоментував усі ці заяви на своїй сторінці Фейсбук. Російські адвокати Порошенка заявили сьогодні, що у Панамі закрили кримінальну справу про відмивання злочинних доходів Порошенко. Спасибі вам, прокурор Рябошапка, що у вас за півтора місяці не знайшлося волі від імені ГПУ офіційно обмінятися з Панамою документами, поцікавитися активами Порошенка у цій країні. Ваш внесок, пане прокурору, повернення Україні вкрадених у неї активів важко переоцінити. Петро Олексійовичу, а ви не сильно розслабляйтеся, у вас скоро новий виток проблем. Ви бачите, пане Сергію, Панама – це така дуже цікава країна, де дуже великий вплив має західна система судочинства. Це ні для кого не секрет, один з форпостів із Сполучених Штатів, і це достатньо економічно розвинена країна. Але це, напевно, забуває деякі політики, які намагаються в судах Панами вирішувати питання так, як вони звикли це робити в Україні. Так. Панамським судочинством достатньо було там 2 місяці, щоб з'ясувати, хто правий, хто ні, зняти всі звинувачення з Порошенка. Я не знаю, які будуть наслідки, тому що насправді там система працює так, що якщо ти прийшов і щось розказав під присягою якусь брехню, то оту брехню, яку визнають потім неправду, потім повернеться проти тебе. І потім проти тебе будуть порушувати ці справи. Я не знаю, до чого тут український прокурор Рябошапка. Я, чесно кажучи, не зрозумів цього пасажу. Але в будь-якому разі, я думаю, що ми повинні розуміти, що те, що відбувається судами в Україні, це, як правило, політичне переслідування. Це, як правило, використання судів для того гучних політичних справ. Ми бачимо, дуже багато справ були порушені проти політиків. Зараз порушуються. Які їхні наслідки? Ніяких. Це лише для того, щоб чинити політичний тиск. Якщо такі способи ведення політичної боротьби переносяться в інші країни, це дуже погано закінчується для тих людей, які це намагаються зробити. І ми ще побачимо дуже скоро ці наслідки. Ну дивіться, політичний тиск був на Януковича, зараз політичний тиск на Петра Олексійовича. Це однакові чи ні? Чи там можна, тут ні? Ну мені здається, що Петро Порошенко зараз є діючим політиком, він нікуди не тікає, він бере участь у політиці. Тоді, як Янукович тікав так, що навіть його прибічники, поплічники, які були з ними, почали його засуджувати за таку швидку втечу. Якби у Януковича були політичні переслідування, він би мав мужність бути тут, не використовувати спецназу проти мирних громадян. Ну добре, хай будуть інші політики, які тут залишились. Приїхати і виступити перед судом. Можна два слова. Смотрите, можна ли починати якісь реформи в государстві, когда 7% граждан, это данные последние Центра Разумкова, доверяют всего судам. 7% граждан доверяют судам.
Вы заходите в суд и понимаете, что вы пришли в коммерческое заведение, где на вас смотрят и оценивают, сколько же вы сможете заплатить за справедливое решение. Да? Вот то решение, на которое вы спроможнее, да, финансово, вот то и будет справедливым. Да? Или позвоночная система. Да? Вторая составляющая судов, это когда, ну, сами знаете, откуда звонят и дают указания судам. Нельзя никакую реформу провести, и нуждается эта система в том самом реформирование, о котором я говорил 5 минут назад. Теперь, что касается вот Панамы и так далее. Я думаю, какое мне вот какое-то гложет мне воспоминание с Панамой. Лазаренко ж, помните, да? Знаете, чем закончилась эпопея с Лазаренко? Она закончилась тем, что в пользу Панамы было отчислено от его денег, которые там оспаривались, 10 миллионов, по-моему, в Америке, 25% от этой суммы, в пользу Америки 50% этой суммы, а Украина получила, я не помню, по-моему, 17 или 16%. Вот так действуют суды, здесь я с коллегой согласен. Там не разбираются, там денежки коррупционеров, если они обнаружат, они большую часть все равно себе оставят, потому что, ну так принято. За вырешение вот так проблемы. Они хотят, да, в их, так сказать, в чем сила, брат, в деньгах, да, вот у них в деньгах сила. Вот так действуют суды. Теперь по поводу прекращения. Портнов – это тяжелый бомбардировщик нынешней власти до выборов, да, который был запущен в Украину, чтобы бомбить большие такие, сбрасывать бомбы, да, в адрес. Так. И он свое дело знает. Помните, как говорит, там, прапор там какое-то свое дело знает, да, с одной стороны. С другой стороны, понимаете, вот эта система, когда вчера ты был коррупционер, а сегодня ты переходишь в политические, так сказать, беженцы и становишься там обидчивым, согласен с вами, это и есть составляющая украинской политики, потому что все шли в политику зарабатывать, а потом, когда заработали деньги, с помощью денег пытались стать снова обиженными политиками и снова вернуться к власти. И это колесо у нас, к сожалению, крутится 28 лет. И закончится оно может только по, ну, мой взгляд, это итальянский сценарий. В послевоенной Италии, я 10 секунд буквально расскажу. В послевоенной Италии очень сильна была мафия. Она проникла во все структуры вообще государства, экономики. Вообще мафия диктовала. Там правительства менялись вообще, как вот просто не понравилось какому-то там дону правительства, раз он его и менял. Нашли 3 прокуроров молодых в Сицилии, привезли их в Рим, заперли в комнате и сказали, с этой минуты в государстве нет такого человека, кому бы вы предъявили обоснованное обвинение, и этот человек не сел бы в тюрьму. Через 2 недели работы этих прокуроров, вы можете поднять историю, посмотреть, через 2 недели работы этих прокуроров в Италии, так сказать, 18 или 19 главных мафиози увидели все их на зарешетчатых первых полосах газет. Долго продолжалась борьба с мафией в Италии, долго. Но мафия проиграла эту борьбу. Потому что всего лишь нашлись 3 честных прокурора, которые сделали свою работу. И все, молодые ребята, кстати. А там прокуроров зарывали в бетон, там еще, знаете все, да? Я хочу спросить, неужели на 50-миллионную Украину не найдется 3 честных прокурора, которые уже действительно посадят за решетку главных мафіозів. От і все. Ефір. Давайте приймемо ще один дзвіночок від нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, чому в Україні не працює Конституція України і ніхто не несе відповідальності за її виконання? Право громадянина на безкоштовність. Зрозуміло. Дякую. У нас дуже одна хвилина залишилась, пане Сергію. Так, ну то, що у нас почти не змінюється конституція, чи хочуть. Закони для цього треба, щоб на порядку денному будь-яких виборів громадяни питали у політиків, яким чином вони будуть гарантувати виконання цих законів. А не очікували від них див, чудес, що все зміниться на наступний день, не очікували від них гречки і інших цікавинок, які потім закінчуються великим пшиком. Тому під час виборів і вирішується, які люди приходять до влади, які будуть гарантувати або не гарантувати виконання української конституції. Я 2 пропозиції буквально. Перше. Ми построїли особливу українську такую демократию, да, она исчерпывается формулой Бернарда Шоу. Он когда-то сказал, что один из самых продвинутых видов демократии, это когда над вашими головами запускают большие воздушные шары, и пока вы любуетесь ими и смотрите, у вас шарят по карманам.
Вот примерно такой тип демократии мы построили. К сожалению, как его побороть? Нужно, здесь я с коллегой соглашусь, нужно заставить политиков не просто произносить фразу «мы взяли на себя огромную ответственность», а показать эту ответственность, вот знаете, выписать ее, вырисовать, снять с разных камер, показать, какая она, эта ответственность. Я думаю, что в наступном эфире мы попробуем это сделать. Да, ну, давайте. Показати. Я дякую нашим гостям, а від глядачів чекають дзвінків у наступні години. Вже бачу в нашій студії Олега Саакян та Олександра Скупченко. За мить поговоримо про реформу судоустрою та про бюджет на наступний рік. Не перемикайте.